Бойовики дедалі нахабніше і відверто знищують інфраструктуру на Донбасі. Їх уже відкрито підсилюють вояки регулярної армії Росії. Сліди їхніх спільних діянь українські вояки знаходять щодня. Але незважаючи на те, що нині доводиться й воювати не лише з бойовиками, найманцями, терористами, а ще й з вишколеним російським військом, моральний дух українців на Сході сильний. Дарка Оліфер вкотре в цьому переконалася. Це протипіхотні міни. Вони з Росії. Україна відмовилася від використання цієї зброї, і у нас вона заборонена. Наші військові знайшли їх поблизу селища Станиця Луганська. Якщо при ураженні цієї міни буде відриватись нога по коліно, від цієї міни радіус ураження 16 метрів сплошного. Якщо на початку війни руйнування і смерть на Донбасі несли здебільшого найманці і бойовики, то нині все більше військових російської регулярної армії. Натомість за єдину Україну стають кращі бійці. Це наші розвідники вирушають на завдання. З-поміж них усі професіонали. Які вже по 5-7 років відпрацювали в громадянській житті, состоялись як бізнесмени. Як лічності, так. Як лічності, так. Заработали достатньо неплохі стан, але, тим не менше, коли нас позвали, ми прийшли. Розвідники бачили на власні очі. Дії бойовиків – це справжня підлість та ницість. Отстреляли і швидко убежали. Тобто їм не важливо, куди пішли снаряди, їм головне – отримати гроші за свою стрільбу. Стрілювали блокпост. В цей момент по блокпосту уїхало два автобуси з дітьми і два автобуси – жінки в основному. Їх це не зупиняло. Чому? Тому що вони знаходились на відстані приблизно 7 кілометрів. У них була задача накрити блокпост. А те, що в цей момент проїжджають два автобуси дітей і два жінки. А це курсанти 5-го курсу Харківського інституту танкових військ. Разом зі старшими побратимами ремонтують бойову техніку для тих, хто воює на передові. Майбутні офіцери кажуть, це у них така практика. Але викладачі відправили сюди кращих. І такий бойовий досвід для них – справжнє заохочення. Нам приходить наш командир, говорить, машина повинна уїхати з утра. Машина приїжджає 10 часов вечора, 12. Ми встаємо і вперед працюємо. І преподавателю позвонити, спросити, тому що все не запам'ятаєш. От, позвонив, спросив, він тебе відповів, лекцію прочитав тебе по телефону. Там. На запитання, у скільки змін працюєте, командир підрозділу, що ремонтує танки і БТРи, твердить, що роблять лише в одну – зранку і до переможного завершення. Тут дають раду найскладнішим ушкодженням. Була відкрита ось ця кришка на БТРі, да? І з вікна дома жилого, да? Цю гранату бросили. Произошло, відповідно, возгорання, да? Нічого, відремонтуємо. Ані кроку назад. Попри втрати, полонених, страшні бої, віроломність ворога, українська армія залишається на своїй головній позиції. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. З Донецької області Дарка Оліфер, Дмитро Матвієнко, Владислав Нікітенко. Факти. ICTV.